Останній робочий день тижня, п'ятниця, 22 червня. В ефірі новини «День за днем». Моє шанування. Кримінальний квартет. Після 2 років судів кіровоградським торговцям зброєю нарешті винесли вирок. Смердючий потоп. 30 будинків у Кіровограді потопають у каналізаційних нечистотах. Коштує дешевше, а гріє краще. Завод «Доз автоматів» презентував котел, який працює на альтернативному паливі. Ну а зараз про все докладніше. Від 5 до 10 років позбавлення волі. У Кіровограді засудили банду торговців зброї. Незаконними оборудками чоловіки займалися на території кількох областей. Частину свого товару вони знаходили на місцях бойових дій часів Великої Вітчизняної та реставрували знахідки. Іншу викрадали зі складів військових частин. Під час затримання злодіїв у 2010-му правоохоронці вилучили у них 56 ручних протитанкових гранатометів, 3 автомати Калашникова, 2 нагани, кілька сотень набоїв та 5 кілограмів вибухівки. Кримінальну справу суди розглядали майже 2 роки. Учасників організованої злочинної групи було засуджено, всіх визнано винними, і строки в залежності від участі у групі їм було надано від 5 років позбавлення волі до 9 років 6 місяців позбавлення волі. Апеляційна інстанція переглядала рішення суду першої інстанції, не знайшла підстав для його пом'якшення або скасування і залишила рішення суду першої інстанції в силі. Дощів у Кіровограді не було вже давно, але на вулицях, які обслуговує 10-й КРЕБ, з'явилися калюжі. Це не просто вода, це каналізаційні стоки. Через шквал нарікань КРЕБ був змушений звернутися на гарячу лінію Сергія Ларіна і пояснити, що винуватцем проблеми є аварійники водоканалу Дніпро-Кіровоград, які невчасно чистять каналізаційні мережі. Про смердючі підвали у сюжеті Ігоря Токара. Начальник 10-го КРЕПу запевняє, звернулись на гарячу лінію губернатора, бо не витримують шквалу скарг у свою адресу. Люди скаржаться на затоплені підвали та засмічені каналізаційні мережі. Кажуть, більші заяв мають бути адресовані не до них. Наружні дворові системи каналізаційні забиті і відведення каналізаційне з будинків, в принципі, не проводиться. Ці всі фекалії, виходить, течуть підвал, нарікання мешканців кожного дня. Мешканець будинку по вулиці Героїв Сталінграду каже, через калюжі з фекаліями малеча із дитячих майданчиків перебралась у сусідній двір. Це не год, а може це більше навіть. Сюди ніхто не приїжджав. І це не перший раз, а це каналізація тут тече. Комунальники ж демонструють, у чому проблема. Якщо один колодязь переповнений, то і всі інші теж швидко забиваються. По дворовим все заповнено. От початку до кінця дом йде. І все виходить. У сусідньому будинку заходимо у підвал. Тут через забиту каналізацію глибина затоплення – 0,5 метра. Все поступає в підвал. Все здають, всі нечистоти йдуть по підвалам. Пройти по підвалу невозможно. Завідуюча будинком аварійну службу викликала 5 разів. Ті так і не приїхали. Ну, що ж вони не приходять? Вони повинні почистити і все, до свидання. Я ще в понеділок їм сказала 8 часов 5 хвилин. У мене в мобільному все записано. Але вони не приїжджають. Заказа много. От і все. У Дніпро-Кіровоград нас запевнили, затримка із очисткою викликана через аварію каналізаційного колектора по вулиці Орджонікідзе. Для її ліквідації заділи майже всі сили і навіть спецтехніку з Києва. Бригади з позавчорашнього дня працюють 2, повністю світовий день, з 8 години ранку до 22 години. Я думаю, що на протязі 2-3 днів ми повністю всі адреси виконуємо, ліквідуємо. Роботу по очистці каналізаційних колодязів вже розпочали. Валентина Давідчук підрахувала, на сьогодні третину із заявлених 30 будинків вже прочистили. Тільки відкритий колодязь, скидаються туди і бутилки пластикові, і відкидаються пакети, і різні побутові сміття. Тобто, якщо мешканці бачать, що десь знятий люк, нехай прохання зателефонувати в нашу диспетчерську службу, ми приймемо міру по його накриттю і тим часом забезпечимо нормальну роботу каналізаційної мережі. Подібну інформацію підтверджує і начальник КРЕПу. Каже, тепер одразу за аварійною службою виконують і свої очисні роботи. Паралельно з ними будуть наші працювати слюсаря, начальники дільниць, щоб зразу виконати певний перелік робіт, який стосується уже безпосередньо житлово-експлуатаційної контори нашої. Комунальники пообіцяли в найближчі 3 дні всі каналізаційні засмічення будуть ліквідовані. Ігор Токар, Ілля Зеленкін, День за днем.
Зроблено в Кіровограді. На заводі дозуючих автоматів створили котел, який працює на альтернативному паливі. Новинку продемонстрували головам районів та губернатору. Фахівці кажуть, що кіровоградське чудо техніки краще польського аналогу за кількома показниками. У нас вищий коефіцієнт корисної дії, зменшена кількість шкідливих викидів у повітря і ціною він нижчий. Але що найбільше тішить місцевих можновладців – котел родом з Кіровограда. Вот это топливо, это брикет из соломы, который произведен сегодня на оборудовании в Компанеевке. Оно загружается в этот бункер и автоматически поддерживается заданный режим горения. То есть, в общем-то, участие человека здесь минимальное. Это два раза в сутки проверить наличие и загрузить топливо и очистить зольник от золы. Цей котел розроблений фахівцями з заводу доз автоматів та радіо. Він живиться будь-яким паливом з біомаси, може обігріти 800 квадратних метрів і коштує 68 тисяч гривень. Пізніше будуть і інші потужністю до 400 кВт. Типова школа – це десь порядка 2-3 тисячі квадратних метрів. Тобто на школу потрібно десь два котла по 150 кВт. Цієї зими котел уже протестували. Економія вийшла суттєва. В деньгах це 50 тисяч гривень на сезон. По сравнению с газом, газа необходимо при такой же мощности 107 тысяч гривен на сезон. То есть практически экономия в два раза. Оглянути котел і зважити усі за і проти його функціонування приїхали губернатор та керівники районів. Посадовці одразу ж приміряють теорію до практики. Я ж розсуждаю з точки зрения какой-то сельской школы. Да? Я сьогодні покупаю ваш котел, и мы привязываемся к определенному виду топлива. А если котел универсальный, сегодня пилеты, сбой, я взял дров, загрузил или угля там подкинул, перебился и так далее. Вот я о чем говорю. Может, это не так, может, я ошибаюсь, мои коллеги подправят. Те, що котел має бути абсолютно всеїдним, переконаний і Валерій Палій. Він очолює Онуфріївський район. Каже, там вже давно шукають можливості відмовитись від газу. Важкий час, це був у 2012 році лютий місяць, ми витратили більше 800 тисяч гривень тільки на опалення, без теплопостачання. А в такий місяць, якщо не аномальні температури, то ми тратимо десь 400-450 тисяч. Можна порахувати, в середньому помножити на 7 місяців опального сезону, тому тратимо більше 2 мільйонів, і це однозначно дуже велика і дуже напружлива цифра для нас. Власні котли плюс власне паливо дорівнює енергонезалежність та економія. З цим згодились усі чиновники. Ми зараз відпрацьовуємо і лізингову схему, тому що для того, щоб виробляти котли, потрібні гроші заводу. Для того, щоб купувати котли, потрібні гроші районам. Тому ми зараз виробляємо, я думаю, ми таку схему відпрацюємо, щоб і виробництво зараз налагодити вже в серійному режимі, і щоб наші райони змогли купувати ці котли. Це або бюджетної організації, або бізнес. Першими альтернативні котли будуть встановлені в Компанійському районі. Обігріватимуть дитсадок і три школи. Анастасія Мусатенко, Анатолій Басистий. День за днем. З 1 липня соціальний магазин переходить на картки. Вони є іменними. Це робиться задля того, аби попередити зловживання перекупниками. Видавати їх почали цього тижня. Як виглядає картка, бачила Наталка Сарафанова. Про соціальний магазин пані Ніна дізналась нещодавно. Каже, хоча на відкритті і не побувала, тепер за покупками сюди навідується регулярно. Проходили мимо, тут і довідалися. Дуже добре відносяться, дівчата дуже скромні, ввічливі. Найбільший соціальний магазин у Кіровограді відкрили наприкінці травня. За півтора місяці споживчий кошик містян суттєво не змінився. Як і раніше, найчастіше люди купують олію, яйця та крупи. Першу частину дня в нас скупляються в основному люди похилого віку, так як пенсіонери, люди малобезпечені. Друга частина дня скупляються, беруть спиртні напої, пиво молодіж, ви ж розумієте, слаба алкоголка. Цінами та якістю товарів кіровоградці задоволені. Дешевше, обслуговують дівчата нормально, що можна сказати. Що не брала я, все свіже. Тут багато все дешевше. Так що я довольна, що вхожу в цей магазин, скупляюсь. Пенсія небольшая, вистачає. 1 липня у крамниці нововведення. Тепер люди купуватимуть за іменними картками. Видавати їх почали уже цього тижня. Зі вторника я видаю тут карточки. На сьогоднішній день вже видано більше 2000 карточок. Карточки видаються на основі заповненої анкетки. І карточки видаються всім бажаючим людям, які ходять в цей соціальний магазин.
За день у соціальному магазині обслуговують понад 2000 покупців. Куратор проекту говорить, вирішили запровадити картки, аби не завелося перекупників. Було помічено те, що люди ходять по колу, і для того, щоб не було перепродажу, для того, щоб змогли наші соціальні товари, найдешевші товари купити всі охочі, всі бажаючі, таким чином для цього вводяться соціальні картки. Також, аби покращити роботу, працівники магазину проводять соціальне опитування серед кіровоградців. Саме популярне, що просять, це розширити і поставити більше таких магазинів по місту, більше в спальних районах, тому що є люди, яким важко сюди добиратися і дуже далеко. Взялися тут і вирішувати питання з чергою, адже запустити у крамницю усіх покупців не дозволяє його площа. Я розумію, що черга – це дуже незручно, і тому найближчим часом такі соціальні магазини будуть відкриватися ще в нашому місті. Якнайменше це буде 2-3 магазини в місті Кіровограді. Пані Ніна цього тижня теж отримала картку. Тепер має єдине побажання – аби біля магазину поставили лавку. Щоб зробили коло магазину навісики. Люди, пенсіонери, в основному старіки такі, жара така, сісти негде, щоб щось таке від сонця можна було людям поставити. Наталка Сарафанова, Ілля Зеленкін. День за днем. Табалов не вірить, що пече неякісний хліб, а Кальченко не зміг відповісти, коли його однопартієць розрахується з олександрійцями. Про це сьогодні говорили на прес-конференції лідерів опозиційних сил області. Також опозиціонери повідомили журналістам, чому не зустрілися і не зустрічатимуться з Ларіним. Нагадаю, позавчора губернатор ініціював підписання меморандуму між політичними партіями про чесні та спокійні вибори до Верховної Ради. Об'єднана опозиція зустріч проігнорувала. Пояснення опозиціонерів чула Яна Вечірко. На спільну прес-конференцію об'єднана опозиція з'явилася знову не усім складом. Серед присутніх не вистачало лідера місцевого осередку Народного руху України. Опозиціонери пояснюють, з губернатором не зустрілися, бо впевнені, фальсифікації на виборах, незважаючи на будь-які домовленості, будуть. Такі документи ми вже підписували неодноразово, але тим не менш були і тиск на кандидатів наших від опозиції, було і фальшування деяке, було і використання адмінресурсів. Тому ми не бачимо сенсу в підписанні таких документів. Після виступів політики підписали спільну заяву із закликом до чесних виборів. Потім питання від журналістів. Перше – до Валерія Кальченка щодо боргів його однопартійця Костянтина Живаго олександрійським гірникам. Коли той віддасть десяток мільйонів гривень, нардеп так і не відповів. Уже 2 роки пройшло. Як сьогодні Живаго не має ніякого відношення до цих розрізів. Ніякого відношення немає. Наступне питання до Андрія Табалова стосується нарікань людей на якість та вагу хліба від формули смаку. Якщо у чоловіка є конкретна претензія, у нас працює гаряча лінія, як і у Ларіна, і можна туди звернутися зі своєю жалобою, цей хліб перевесять. Я даю вам гарантію, що такого бути не може, але якщо у людей є сумніння, то, звісно, їх вислухають. У кінці прес-конференції заговорив і представник «Свободи» Олександр Ромащенко. Каже, зустрітися з очільником області особисто він згоден. Але лише з одного питання – вирішення долі меморіалу жертвам Голодомору. Пам'ятник мають встановити на умовах співфінансування. Половину грошей мали віднайти опозиціонери, іншу половину обіцяв дати Сергій Ларін. Є люди, які в нас підтримують, є люди, які готові вже вкладати гроші в це середу. Я думаю, що зараз, незважаючи на те, що виборча компанія, ми готові зустрітися. А от чи підуть на таку зустріч інші опозиціонери і чи будуть єдині в цьому питанні, незрозуміло. Усе залежатиме від того, чи не будуть лідери партій у відрядженнях, як то сталося на мітингу проти мовного законопроекту, коли відстоювати свою позицію вийшло близько 30 активістів. Яна Вечірко, Ілля Зеленкін. День за днем. Сьогодні в Україні день скорботи. В усіх містах вшановують пам'ять загиблих у роки Великої Вітчизняної. Мітинг реквієм відбувся на Фортечних Волах і у Кіровограді. Тут зібрались ветерани, керівники міста та області, а також усі небайдужі. Вони поклали квіти до меморіалу загиблим воїнам та вшанували їх хвилиною мовчання. Жаль, звісно, всіх друзів своїх, дуже жаль. Много їх погибло. Но ничего не сделаешь, это война была, она была, мы защищали свою родину, освобождали свои земли, поэтому как мне тяжело было, переносили эту тяжесть,
і надіялись на те, що далі буде краще. Подвійний контроль. Кіровоградські міліціонери пропонують запровадити в місті електронну систему стеження за порядком. На вулицях хочуть встановити відеокамери, а за патрулями ППС буде стежити супутник. Таким чином, обласне керівництво міліції хоче зменшити кількість злочинів в місті. На пульт планують відключити 35 камер, які виводитимуть інформацію про розташування патрулів на мапу. Подібна система вже працює у Донецьку. На все це правоохоронцям потрібно близько 700 тисяч гривень. Допомогти з фінансуванням просили місцевих бізнесменів. Около 30% всіх преступлень нами зареєстрованих – це вулична преступність. Преступлення, совершаючися на вулицях. Но вот эта сумма, которая нам необходима, если мы ее сейчас, эту сумму мы получим, то мы просто ставим перед собой цели, мы сами для себя запланировали, я Сергей Николаевич докладывал. 1 октября эта система вся заработает. Мы должны создать такую систему, нетерпимости к тем людям, которые находятся не на месте. Ни к водителям, хамам, то, что мы сели, ни к милиционерам. Раз попался, два попался, до свидания. У нас безработица мы большая, да? А работать никого в милицию особо не загонишь. Там, на. Рабочих мест достаточно. Квалифицированных только работников. Таким був цей випуск kudetrka.tv – місце в інтернеті, де можна почитати та подивитись наші сюжети. Також ви можете зв'язатись з редакцією «День за днем», написавши нам листа на dzden.news@ukr.net. У темі дня сьогодні я зустрінуся з народним депутатом України, лідером партії «Правда» Дмитром Ветвицьким. Приємних вихідних, побачимось. Інформаційний партнер програми – новості KR.UA. Праця протягом робочого тижня – запорука чудового відпочинку вихідними днями. Сподіваюсь, воно так і буде. А ось який настрій матиме природа, дізнаємось наступної хвилини. У студії Ірина Романова – моє вітання. Отже, Кіровоградщину очікує мінлива хмарність, вночі без опадів, вдень короткочасний дощ, гроза, місцями град та шквал. Вітер західного напрямку 5-10 метрів за секунду. Під час шквалу пориви до 15-20 метрів за секунду. Не дивлячись на можливий дощ, температура знизиться лише трохи. По області вночі 16-21, вдень 26-31 вище нуля. По місту нічні показники термометра сягнуть 18-20 тепла, вдень очікується 28-30 із плюсом. Радіаційний фон по місту становить 13 мікрорентген за годину. Що ж, робочий тиждень завершено. Я бажаю вам нових відчуттів цим вікендом та неодмінно більше посміхатись, незважаючи на те, що відбувається за вікном. Побачимось за тиждень. Глядачам нашого телеканалу в студії Віра Шестакова, в ефірі новини спорту. ПФК «Украгроком» розпочав підготовку до нового сезону. Як повідомив головний тренер головківської команди Юрій Гура, клуб залишили троє виконавців – голкіпер Михайло Попов, польові гравці Артем Юрковський та Андрій Задойко. Команда буде підсилюватися у всіх лініях і все залежатиме від індивідуальної майстерності тих виконавців, які прибули на перегляд. У першому контрольному поєдинку міжсезоння «Украгроком» провів двосторонню гру. Завдяки дублю Євгена Фальковського та влучному удару Андрія Вдовіченкова одна із команд перемогла 3-0. У подальших планах матчі із сусідами з Олександрії та Черкаським Славутичем. З кабінетів на спортивні майданчики. Держслужбовці Кіровоградщини зібралися на спортивному комплексі «ІКАР», щоб визначити переможців обласної спартакіади. Учасниками традиційних змагань стали представники Олександрійського, Долинського, Олександрівського та Устинівського районів. У якому з них держслужбовці найспортивніші, дізнавався Олександр Сметанко.
Заступник голови Устинівської райдержадміністрації Анатолій Нікіша – постійний учасник змагань з міні-футболу. Каже, спартакіада допомагає держслужбовцям відпочити від роботи та бути у гарній фізичній формі. Не тільки потрібно працювати, але все-таки відпочивати, займатися спортом, бо все-таки наше підростаюче покоління, наші державні службовці, я вважаю, і думаю, і гадаю так, що буде завжди, повинні активно участвувати в розвитку фізичної культури і спорту. У першій грі спартакіади команда Устинівського району грала з давніми суперниками з Долинської. Поєдинок завершився бойовою нічиєю 1-1. Долинська команда завжди з нею рахувалася. Я думаю, що наша команда перший стартовий матч, я думаю, зіграла непогано. Але ми не використали, я вважаю, все-таки ряд можливостей. І могли цей поєдинок, на мою думку, все-таки перемогти. Крім міні-футболу, учасники спартакіади визначали кращих у настільному тенісі, волейболі, шашках та шахах. Організатори говорять, на змагання приїхали команди, які складають кістяк збірної області серед держслужбовців. Це такі райони, як Устіновка, Долинська, Олександрівка. Це давно вже сформувавшися команди, які, в общем-то, і на обласному рівні, і на всеукраїнському рівні нормально виступають і показують определені результати. Переможцем спартакіади стали держслужбовці з Олександрійського району. Друге та третє місця посіли команди з Долинського та Устинівського районів. Далі – всеукраїнські фінальні змагання в Алущі. Олександр Сметанко, Володимир Волок, новини спорту. Це були новини спорту на телеканалі Кіровоград. І пам'ятайте, найбільша перемога – це перемога над собою. Партнер програми – автоцентр «Богдан Авто Кіровоград». Шукаєте престижний та комфортний автомобіль за доступною ціною? Ваш вибір – автоцентр «Богдан Авто Кіровоград». «Богдан Авто Кіровоград» – офіційний представник марок «Субару», «Хюндай», «Део», «Лада», «Богдан», «Грейтвол» та «Ліфан». Ми пропонуємо весь модельний ряд від виробника. Продаж авто за готівковий і безготівковий розрахунок, гарантійне та післягарантійне обслуговування. Обрати потрібну модель вам допоможуть досвідчені менеджери, а безпосередньо в автосалоні ви можете оформити кредит на автомобіль та страховку. Також у нашому автоцентрі великий вибір оригінальних запчастин. А на фірмовій станції техобслуговування до ваших послуг 9 підйомників, стенд розвалу сходження, пости електроніки та безконтактної мийки. Повний комплекс діагностичних і ремонтних робіт. За ремонтом свого залізного друга ви можете спостерігати у зручних та комфортних умовах. Автоцентр «Богдан Авто Кіровоград» знаходиться у районі Другмашу за адресою вулиця Героїв Сталінграда, 6А. Подаруйте собі світ швидкості, комфорту та надійності з «Богдан Авто Кіровоград».